to meet you, dear friends. Вітаємо, як завжди, у цій порі ви дивитесь програму «Мандрики». Приєднуйтесь до нас і обіцяємо, що свій час ви проведете з користю. Країна, у яку ми пропонуємо вам потрапити, називається Австралія. Вона унікальна. Австралія займає цілий материк, розташований в південній і східній півкулях, омивається морями Тихого і Індійського океанів. Подорож туди буде яскравою та незабутньою. Місцеві аборигени говорять, спочатку розкриються ваші очі, а потім серце. Ніде у світі ви більше не зустрінете на волі дику собаку Дінго, звичайно ж кенгуру. Навіть для свого герба австралійці вибрали саме кенгуру й ему, які символізують прогрес у розвитку держави. Справа в тому, що ці тварини не йдуть назад, а стрибають тільки вперед. Тому національний символ держави цілком відповідає девізу «Австралія завжди йде тільки вперед». Без сумніву, це так, адже про це свідчить один цікавий факт, який полягає в тому, що Австралія претендує на найвищий рівень грамотності у світі. Можливо, з цієї причини газети тут читають частіше, ніж в будь-якій іншій країні світу. Про те, що вона є не такою, як усі, ви переконаєтеся, прослухавши інформацію, яку ми підготували для вас. Я вважаю, що подорож просто неможлива без знайомства із столицею Австралії – міста Канберра. Настя, я з тобою згідна, адже столицею Австралії є не Сідней, не Ванкувер і навіть не Мельбурн. Це сучасне гарне сіті 20-го століття. На відміну від решти міст, що виросли зі старих поселень із красивими вузькими вуличками та будівлями, які тепер з висоти сучасних марочосів здаються милими і затишними, Канберра продумана до деталей. Це цікава столиця зі своїми неповторним духом. Багато хто називає її природною столицею за те, що з усіх боків вона оточена австралійським заростями еквалібта, що зеленіють луками і болотистими районами. У передмістях Канбери знаходяться національні парки Костюшко та Тарва. Ці місця просто ідеальні для прогулянок та активного туризму. По-своєму елегантне, сповнене пахучістю садів і зеленіючих парків, це місто зачаровує своєю продуманістю і гармонійністю. Дивлячись на все це, складається враження, що кожен камінчик – частина задуму архітектора. Ще одне австралійське місто, яке варте того, аби про нього знали, це Мельбурн. Цей культурний центр вважається другим за величиною містом Австралії. Розташоване воно на південному сході континенту, на березі затоки Індійського океану Порт-Філіп. На його вулицях можна побачити храми в неоготичному стилі, а також елегантні пасажі, сучасні будинки моди й дизайну, вишукані галереї мистецтв і спортивні комплекси. Весь рік у Мельбурні проходять різноманітні фестивалі, карнавали. Не секрет, Настя, що Австралія – це, так би мовити, подарунок природи. Восьме диво світу знаходиться саме в цій країні. Австралійський Великий бар'єрний риф не випадково нарекли саме так. Це найбільша рифова система у світі, створена живими організмами. Його довжина становить 2000 кілометрів. Сотні й сотні островів виступають із морської глибини на поверхню. І лише 20 з них населені. Це риф – підводна мека всіх аквалангістів світу. Сліпучі коралові рифи, білосніжні піщані пляжі, дивне життя морських мешканців та чудова можливість активного відпочинку нікого не залишить байдужим. Для шанувальників активного відпочинку є ще одне дивовижне місце у Австралії – це Голд Кост. У перекладі з англійської – «Золоте узбережжя». Чудовий 42-кілометровий пляж із золотим піском і нескінченна кількість розваг роблять Золоте узбережжя ідеальним для відпочинку, а також одним із найкращих у регіоні місцем для серфінгу. Якщо вам пощастить туди потрапити, то не відмовте собі відвідати найвідоміший в Україні парк плантацію тропічних фруктів або ж острів Фрейзер, внесений у список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Погодься, Настя, що ніде краще так не представлена Австралія, як у фільмах. На сучасному кінопросторі нараховується ціла колекція стрічок, у яких можна побачити всю красу цієї країни. Звісно, це так. До прикладу, у фільмі «Крокодил Данді» яскраво виражена картина природи Австралії. Якщо ви теж хочете пережити пригоди в стилі «Крокодила Данді» з аборигенами і грибнистими крокодилами, тоді вам слід побачити парк Какаду.
Какаду – найбільший національний парк Австралії. Його площа 19 тисяч квадратних кілометрів. Він вражає казковими водоспадами. Велика частина болотистої долини покрита могутніми тропічними лісами. А ще там мешкають крокодили. Це справжні монстри розміром від 5 до 6 метрів. Тут також водяться буйволи, дикі кабани, варани й отруйні змії. Недоторканий часом зелений океан оточений бар'єром із червоних скель. Під час мусонів з них лється потік води, який перетворює долину в озеро. Пропоную вам з джунглів піднятися в гори. В Австралії ви також це знайдете. Священна гора Улуру – це один із символів Австралії. Улуру – справжнє уособлення далекого минулого Австралії, тих часів, коли країну населяли тільки аборигени. Саме вони дали скелі таке незвичайне ім'я. У 19 столітті гігантська брила отримала іншу назву – Ейрс Рок. Сталося це в 1873 році, коли англійський мандрівник Вільям Госс виявив дивовижну скелю помаранчево-коричневого кольору, помітну на відстані десятків кілометрів. Англієць став першим європейцем, що підкорив вершину Улуру. Він же назвав скелю в честь губернатора Південної Австралії Генрі Ейрс. Проте нова назва чомусь не прижилася, і в 70-ті роки минулого століття горі повернули її стару назву. А ще зі скелею Улуру пов'язано безліч легенд. Одна з них розповідає про виникнення Дивогори. Племена Анангу стверджують, що Улуру була створена їхніми давніми предками – гігантськими напівлюдьми. Сліди від їх кінцівок утворювали поглиблення, які, заповнюючись водою, пізніше стали озерами. Тіла загиблих предків Анангу перетворилися в гори. Саме так з'явилася і скеля Улуру. Очевидці кажуть, щось містичне в скелі Улуру таки є. У цьому районі періодично трапляється щось дивне. Серед неймовірної спеки раптово починає дути вітер. Небо затягується хмарами і над священною горою проливається дощ. Синоптики не в силах передбачити наближення такого явища, але аборигени вже за місяць до загадкового дощу сходяться до моноліту для здійснення своїх ритуалів. Цікава легенда про не менш цікаву країну, якою, до речі, зізнаюся, подорожувати досить таки приємно. Але мандрівку нею ми продовжимо у наступних програмах. Точніше, рівно за тиждень, а зараз до вашої уваги, глядачі, традиційний урок англійської мови, переглянувши який, ви неодмінно поповните свої знання чимось новим та цікавим. Hello, my dear. How are you today? How are you, Julie? I'm very fantastic. Great. How are you, Nastya? I'm great. Great. How are you, Shonika? I'm very fantastic. How are you today, Vika? I'm great, thank you. How are you today, Anna-Maria? I'm great, thank you. Today we speak about parts of the body, okay? But first tell me, what is your favorite animal, Misha? Penguin. Penguin, cool. What is your favorite animal? My favorite animals are dolphin, bush baby, jaguar and the shark. Wow, cool. What is your favorite animal, Anna-Maria? My favorite animal, tiger, cat, and dolphin. Nice. What about you, Misha? My favorite animal is dolphin and tiger. Okay, good. Nice. What about you? What is your favorite animal? My favorite animals is is a horse. Yeah, okay. What is it? Ear. An ear. Ear. Very good. What about this one? Eyes. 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 A face. Knees. Okay. Nose. Nose.
got fingers. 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 Legs. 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 Mm-hmm. That's it. What's this? It's a foot. Foot. A foot. A foot. And a foot has got fingers. Toes. Very good, Sonia, but it's not fingers. Toes. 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 Once again, toes. Toes. Shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Okay, now. Favorite animal? Tell us, please. My favorite animal is a sheep. It's got four legs. It's got two ears, small. It's got small nose. Small nose. It's got small ears. Ears. Good. Eyes. Eyes. It can run and jump. And sweet. Very good. Nice job. Give me five. Cool. I will see you next Thursday, right? Okay, goodbye. Goodbye. Сподіваємося, свою англійську ви сьогодні вдосконалили. А нам час прощатися. Та якщо у вас є цікава інформація про країни світу, надсилайте нам її. Ваші листи ми неодмінно зачитаємо, фотографії покажемо, а вас запросимо в гості. Отже, не зволікайте, а надсилайте на адресу свої роботи, яка за мить з'явиться на екрані. Програма «Мандрики» прощається з вами до наступних вихідних. Ми кажемо вам до побачення для того, аби неодмінно з вами зустрітися вже за тиждень. До зустрічі!